Ситуацію ускладнило сьогодні те, що вчора померла жінка в Познані, це недалеко від нас. І міністр охорони здоров'я говорить про те, що можуть вжити такі заходи, щоб обмежити переїзди по країні і взагалі заборонити відвідування деяких місць. Від вчора в нас вже не працюють кінотеатри, взагалі скасовані футбольні матчі, концерти. Офіси переходять на такий хомворкінг режим, тобто якщо дозволяє праця, то переходять на роботу з дому. Це там більшість IT-компаній і так далі. Сьогодні я спеціально приїхала міським транспортом, це так, міською електричкою, і подивилася, як там ситуація. Ну, власне, людей майже немає, на зупинках людей теж дуже-дуже мало, електричка сама в собі пуста, хоча це такий дуже популярний вид транспорту. І також, щоб уникнути зараження, на кожній зупинці відкривають двері, і також можна такий відчути стійкий запах цих дезінфікуючих засобів, тому що поручні підлогу постійно цим всім оброблюють. З'явилися чутки, що або від завтра, або від понеділку будуть закриті всі супермаркети, не будуть працювати продуктові магазини. Тому люди почали скуповувати все. На полицях немає каш, макарон, консерв, туалетного паперу, мила. Ну, власне, все, що м'ясо, власне, все, що можна якось довгий час тримати там або заморозити. Офіційної інформації в цьому немає, звідки беруться ці плітки, невідомо. Але ввечері в супермаркеті просто нічого неможливо взяти. А в день величезні черги. Але можу сказати, що голоду немає, проблем немає, тому що всі локальні магазини працюють, як і завжди.